Насправді, ну, от два тенісних стола, це ось один планувалось тут стоятиме, тут другий стоятиме там. І роботи це зовсім небагато. Ну, на практиці це що в нас виходить? Виходить, що купили два тенісних стола, привезли, викопали чотири дірки для одного, чотири дірки для другого, забетонували і поставили. І я б сам би це зробив насправді, аби це можна було мені робити. Але як організатор проєкту, чи хтось, хто його подавав, я на практиці цього не можу робити. Владислав Діброва – автор проєкту, який був поданий у 2018 році. Розповідає, вперше до проєктів громадського бюджету долучився у 2017-му. Тоді у сусідньому дворі, де було місце, встановили спортивний майданчик за майже 300 тисяч гривень. Біля будинку на Лебединській, 6, мали встановити два тенісних стола. Їх вартість – 31,5 тисяча гривень. У 18-му подали, і там як ото як пороблено, знаєте, як ото у нас пішло. З розряду в якому плані пороблено. У 18-му подали, голосували тільки в 19-му. І голосували в червні місяці, тобто через 9 місяців ми голосували за ці проєкти. Ми почали там щось планувати, шукати ФОПа, який реалізує цю ідею. А насправді і товариство з обмеженою відповідальності не погодилося, але потім спригнуло. Сказали, типу, да сильно маленьке, не хочемо займатися. А ФОП, який взявся, готовий вже був робити, а потім помінявся спеціаліст у інфраструктурі. І, відповідно, і ФОП цей сказав теж, ну, каже, я не хочу робити, займатися, все. Зійшов від цей ФОП. Появився новий спеціаліст в інфраструктурі, давай з ним будемо робити. Він так само взявся, через місяць у нього контракт закінчився, він теж зійшов. Шукаю я наступного ФОПа, нарешті знайшов я ще одного ФОПа, який сказав, що зробить. І, власне, почали займатися документацією. А потім настало, і це ж вже, я так говорю, що це вже рік минув, так, на всякий випадок. І от 6 листопада, якщо не помиляюся, було припинено фінансування всіх проєктів партисипаторного бюджету. Всього цього року мали реалізувати 17 проєктів. З них, за словами секретаря координаційної ради Андрія Моші, роботи виконані близько на 85%. Досі не реалізували два. Це проєкт, який стосується інклюзивного пляжу, тобто він в процесі, але він ще не повністю не реалізований. І проєкт Влади Діброви, який стосується встановлення тенісних майданчиків. Інші проєкти фактично є виконаними, деякі з них повністю, деякі з них залишилися невеличкі роботи щодо там, благоустрою, або часткові роботи були перенесені в зв'язку з погодніми умовами на наступний рік. Слідкувати за реалізацією проєктів можна на сайті бюджету участі. У 2019 році конкурс не проводився, і 10 мільйонів, які були заплановані на їх реалізацію у 2020-му, перерозподілили до коронавірусного фонду. Зрозуміло, що була ситуація у нас пов'язана із COVID-19, бо ну, взагалі-то громадський бюджет – це такий процес публічний, який повинен пройти широку промоційну, інформаційну кампанію. Це і зустрічі авторів проєктів. На 2021 рік в бюджеті передбачені кошти лише на завершення тих проєктів, які в цьому році не завершені. Це буквально тут у нас три проєкти на суму десь близько 2 мільйонів гривень. На нові проєкти ні, кошти не передбачаються. Тепер же, говорить Андрій Моша, аби програма запрацювала, депутати громади мають проголосувати за зміни до положення і додати фінансування. Тепер координаційна рада має затвердити, ну, погодити новації в положенні про громадський бюджет, а сесія має затвердити і ці новації, і затвердити новий фінансовий розподіл, ну, обсяг фінансування цих коштів на наступні там, 4-5 років. Тобто десь січень-лютий, ми думаю, будемо це доопрацьовувати, вносити на сесію, а сесія вже там лютий-березень, думаю, має затвердити.